там є один об'єкт, який я не знаю, там є це підстанція. Підстанціями, так? Я хотіла про неї запитати. Її теж якимось чином там, не знаю, обставити, чи щитами, чи, ну я умовно кажу, я фантазую, так? Її можна перенести, мене зрахували це. Чи перенести її також. То без цих всіх дротів парканів, ось у нас був замок. Знову ж таки, питання не за Обленерго, як ви вже повідомили, а за міською владою. Так, питання щодо перенесення підстанції точно на контролі в міського голови. Це на сьогоднішній день ще питання обговорюється, прийматимуться рішення і точно стане всім лучанам про це відомо, яке буде остаточне рішення. Ми розуміємо і про це неодноразово говорили, що привабливість замку, те, чи до чого ми йдемо, все-таки хочеться свою нашу перлину розвивати і створити той простір, який буде цікавим і для туриста, і для самих лучан, однозначно в цьому напрямку ми рухаємося. Однак на сьогоднішній день я ще не уповноважена дати остаточну відповідь, як проходять перемовини міського голови із Обленерго. Тому чекайте. І як зазначив Луцький міський голова в інтерв'ю Олені Лівіцькій восени 2021-го, є попередні домовленості із Волиньобленерго про перенесення трансформаторної підстанції орієнтовно на 300 метрів ліворуч. Це ще не є територія парку, але тоді вишки не псуватимуть вигляд на замок, сказав Ігор Поліщук. Спочатку необхідно побудувати нову підстанцію, а потім переносити стару. Пані Наталя, в нас начальник управління забезпечення комунікації і контролю якості послуг Волиньобленерго. Пані Наталя, розкажіть трішки про підстанцію, так, взагалі, звідки вона тут взялася, тому що таке враження, що вона тут вічно була. Так, ну насправді вже підстанція ця дуже давно. Від неї заживлена уся центральна частина міста нашого Луцька. В 60-х роках почала будуватися вулиця Глушець, збудовувалася 8-ма школа. Тут було болото, його засипали піском, тоді ж появився ринок тут, на цій території, ну і, звичайно, підстанція наша. Ця підстанція взагалі почала працювати як розподільчий пристрій 10 кВт. Чи є взагалі фізична можливість перенести оцю підстанцію, чи її не можна звідси рухати? Можна перенести. Якщо ви кажете про те, що її можна перенести, скільки це триватиме процес от перенесення звідси підстанції, ну будь-куди, якщо навіть недалеко, так, тому що, я знаю, розглядались варіанти, так, недалеко. Про таке перенесення можна починати говорити лише після того, коли буде виділена земельна ділянка для такого перенесення. Тут на центральному ринку, ось вона, це підстанція Волиньобленерго, і вона практично, ну, можна сказати, десь спотворює вигляд замку, якщо для туристів, ось туристи хочуть зробити світлину, і, звісно, з цього ракурсу нічого тут не зробить. Вона знаходиться в історичній частині міста. Звичайно, враховуючи події, які відбувалися з старим ринком, ми не могли якби на той час залишитись, проігнорувати це питання. Звичайно, ми зверталися до міської ради з питанням перенесення підстанції, погодження самого проекту безпосередньо. Однак на той час, ще в 2019 році, міська рада сказала, що це питання на стадії вивчення. Що це таке взагалі підстанція, трансформаторна підстанція? Це пристрій, який переробляє високу напругу у напругу, яка придатна для розподільчих мереж. Тобто для розподілу вже безпосередньо кінцевому споживачу. Ну, під землею теж, ми знаємо, багато є, так? Так, але ну, тут частина мереж, яка заходить сюди під землею, є, але більша частина вона ж знаходиться за межами підстанції, бо ж вона розходиться по всій частині міста. Тому є і частина мереж, які знаходяться під землею. Таких трансформаторних підстанцій подібного типу і номіналу напруги є 5, тому відповідно приблизно п'яту частину вона забезпечує електророзподілом наших мешканців. Ну, це найстарша, так? Так, це старша підстанція номер Луцьк 101, вона була сама перша введена в експлуатацію. Ну, відповідно, і по віку вона сама довше експлуатується. Ну, проводились ремонти, заміна обладнання. Ось на цій трансформаторній підстанції встановлено два трансформатора силових по 25 МВт ампер. Два через це пов'язано з надійністю електропостачання для того, щоб ми могли час від часу виводити один з них в ремонт для обслуговування і від цього не відчували наші споживачі. Тобто вони один одного підміняють, так? Так, звичайно. Коли ми проводимо планові роботи чи обслуговуючи на одному з них, то все навантаження переводиться на інший. А от скажіть, ці трансформатори можна потім десь перенести? Чи... Звичайно. Їх же ж вони дороговартісні, так? Свій час встановили, так. Тому і... Дорогі трансформатори? Ну, ціни міняються, тому я на сьогоднішній день вам не можу так конкретно сказати. Ну, це мільйони сказати. Гривень, правда? Так, звичайно.
Якщо ще говорити про перенесення, та ось ви показували там, де є високоволтна лінія, та то якщо, наприклад, це буде десь далі, то чим далі буде більша сума перенесення, та і ви згадували, що це десятки мільйонів гривень. Ну але це не сотні, це до 100 мільйонів, так? Ну, нам тяжко говорити про конкретні цифри сум коштів, але звичайно, якщо станція віддаляється від лінії, живлячої в зв'язку з тестуванням, то буде кошти будуть збільшені.